лесу, ребята. Проїхав я Ковель. Кілометрів до границі. От. Видно, якісь ремонти будуть робити, чи що, що це вони знаків понаставляли. Приїздів Ковель, бачу, на фару стояли, ловила поліція. Там якраз такий поворотик, вони за поворотом. Так, температура поки що вроді би держиться, але небо щось так позатягувало, ребята, не по-дєцьки. А, вони шви ділають на мостах. Ділають шви на мостах, і та сторона дороги перекрита. Ого, яке здорове кладбище. Нічого собі. Ужас. Наверно, не тільки Ковель ховають тут. А. Да. Здоровенно, капець. Ужас. Говорится, не будем о плохом. Десь через полчасика я вже буду, ребята, на месте.